Російські моряки одного з підбитих вранці кораблів просять про евакуацію постраждалих. Про це повідомив Бабель із посиланням на джерела у секторі безпеки та оборони. У перехопленій розмові між екіпажами гелікоптерів К-29, залучених в евакуації, і також береговими службами, йдеться про щонайменше одного загиблого і 5 поранених. Ймовірно, серед кораблів, що могли бути атаковані безпілотниками, був і контейнеровоз «Спарта-4». Важливо, що Росія називає це судно цивільним, але джерело видання вказало на те, що на кораблі була встановлена великокаліберна зброя, а на борту є кадрові військові, що є грубим порушенням міжнародного морського права. Нагадаю, сьогодні вранці Міноборони Росії повідомило про безуспішну атаку 3 морських дронів по патрульних кораблях «Сергій Котов» і «Василій Биков». Напад стався за 340 кілометрів від Севастополя, і всі дрони начебто були знищені.